За даними Генерального штабу Збройних сил України, з 24 лютого 2022 року по 19 серпня 2024 року Сили безпеки та оборони України вже перетворили понад 600 тисяч рашистських убивць, гвалтівників, руйнівників і мародерів на хороших росіян. Магію перетворення буде завершено, коли... Перше. Рашистські війська будуть викинуті з території України за міжнародно визнані кордони станом на 24 серпня, 1 грудня 1991 року, або ж підуть самі в рамках чергового жеста доброї молі. Друге. Рашистська терористична недодержава буде позбавлена можливості вчиняти будь-які агресивні дії стосовно інших країн. Третє. Розпочнеться повноцінний процес відшкодування рашистською федерацією або ж державними новоутвореннями на її теперішній території збитків, що були заподіяні російськими нацистами в Україні, Сирії, Сакартвело, країнах Африки тощо. Четверте. Будуть покарані всі рашисти і колаборанти, які причетні до скоєння злочинів як в Україні, так і в інших країнах. П'яте. Відбудеться реалізація дієвих гарантій стабільного миру та процвітання в майбутньому. According to the General Staff of the Armed Forces of Ukraine, from February 24, 2022 to August 19, 2024, the Defense Forces of Ukraine have already turned more than 600,000 Russian murderers, rapists, destroyers and looters into good Russians.